З нагоди Всесвітнього дня праці в приміщенні сесійної зали Самбірської районної ради відбулася урочиста семінарна рада під девізом «Приєднайтесь до формування превентивної культури охорони праці». Участь у нараді взяли представники органів місцевої влади, лідери профспілкових та громадських організацій, керівники та представники трудових колективів міста та району. Виступили заступник голови райдержадміністрації Леся Ленартович. Кілька слів про наш день. Міжнародна організація праці оголосила 28 квітня Всесвітнім днем охорони праці з метою привернення уваги світової громадськості до масштабів проблеми та до створення і проголосування культури охорони праці, яка може сприяти зниженню щорічної смертності на робочому місці. Ідея відзначення цього дня бере початок від Дня пам'яті загиблих працівників, до якої привели американські і канадські трудящі у 1989 році. Пам'ять про цих працівників, які постраждали на роботі. Вперше з ініціативи Міжнародної організації праці цей день відзначався у 2003 році. Сьогодні ми вже в 11-те відзначаємо його в Україні. Україна підтримала цю ініціативу указом президента від 18 серпня 2006 року. У 2015 році Всесвітній день охорони праці за рекомендацією Міжнародної організації праці відзначатиметься під девізом «Приєднуюсь до формування превентивної культури охорони праці». Культура охорони праці – це створення чітко сформованої системи прав, обов'язків та сфер відповідальності, де принцип профілактики має найвищий пріоритет. Безпечні та здорові умови праці визначаються не тільки чинною законодавчою базою, а й загальним рівнем цивілізованості, виробничої культури та соціально-економічного розвитку суспільства. Україна активно інтегрує в європейські норми з охорони праці у власну правову систему. Ми знаємо, що ми це проголосили на загальнодержавному рівні, йдемо до Європи. Тому хочеться цього чи ні, але умови до охорони праці у нас теж будуть рівня європейського. В першу чергу мова йде про роботодавців, всіх працівників з охорони праці, їх налаштування на роботу без нещастя випадків. Життя людини – це найцінніший скарб, який є, тому будь-хто з працівників, власне, несе і особисту, і загальну відповідальність за збереження цього життя і здоров'я. Досягнути узгодженої політики можна шляхом спільного формування та розвитку культури охорони праці через впровадження превентивних заходів, головний девіз яких зацікавити, навчити, зробити питання охорони праці звичною та невід'ємною складовою нашого життя. Необхідно закріплювати на рівні самосвідомості кожного працівника, що заходи з охорони праці та їх виконання не повинні бути задля галочки, що належна культура охорони праці потрібна насамперед кожному з нас, адже ніякі компенсації не повернуть втрачені на виробництві здоров'я та життя. До того ж, для роботодавця це економічно вигідно, адже очевидно, що видатки на ліквідацію аварійної ситуації, включаючи виплати по випадкам виробничого травматизму, є значно більшими, ніж витрати на заходи щодо запобігання виробничого травматизму. Саме тому я хочу звернутися сьогодні до всіх працівників, роботодавців, сьогоднішніх і майбутніх, до громадськості і наголосити на необхідності пам'ятати, що людське життя – це найвища соціальна цінність і ніякими обставинами не можна виправдати смерті людини. У суспільстві має зростати усвідомлення того, що співпраця та діалог між усіма учасниками з питань охорони праці є пріоритетними, адже покращення умов праці та їх безпека одночасно зберігають здоров'я працівників, підвищують продуктивність їх праці та якість продукції. Забезпечуючи тим самим конкурентну здатність виробництва, інвестиційну привабливість держави в цілому. Зважаючи на важливість створення безпечних умов праці, попередження виробничого травматизму та професійних захворювань, охорона праці є невід'ємною складовою забезпечення гармонійного розвитку суспільства. Саме тому важливо пам'ятати, що підвищення рівня культури охорони праці в суспільстві – це запорука збереження здоров'я та життя працівників. Страховий експерт з охорони праці Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України Степан Малецький, заступник головного лікаря КЗ Самбірської центральної районної лікарні Олег Кравчук, начальник відділу охорони праці Самбірського приладобудівного заводу «Омега» Михайло Мицак, заступник голови міської ради Світлана Дудко. Що запорука життя, запорука благополуччя кожної громади – це є перш за все людина. Людина – це є основне. З людей складається наша держава,
складається весь світ. І тому кожна людина має бути перш за все здоровою, а потім щасливою. Ми зараз говоримо про забезпечення умов охорони праці, про дотримання умов охорони праці. І тому попередження таких негативних явищ, які можуть призвести до виробничого травматизму і, не дай Бог, до смертності, це є самим важливим в культурі охорони праці. Тому що пізно вже говорити, коли людина померла, і ніякі компенсаційні витрати не відшкодують тих втрат, які понесе родина і підприємство. Тому ота велика роз'яснювальна робота, оцей моніторинг дотримання умов охорони праці, дотримання законодавства про охорону праці, яке ведеться, вони в кінцевому результаті попереджують ці негативні явища, які можуть виникнути в будь-якому колективі, на будь-якому підприємстві і на будь-якому виробництві. Зараз у нас багато в нашій місцевості, в містах приходять інвесторів. І тому от з практики можу сказати, коли заходиш на одне підприємство і бачиш, наскільки там забезпечені належні умови праці, є станки, де є такі різні протитравматичні заходи, дотримані на новітніх технологіях, то це, звичайно, радує, що наші люди можуть працювати там і не можуть бути ніяких таких негативних явищ. Але є ще такі випадки, коли дивишся, що працюють ще совдеповські станки, що там не забезпечені умови праці, хоча і то підприємство дає більшу заробітну плату, то це не є пріоритет. Пріоритет – це є життя і здоров'я людини. І тому та тема сьогоднішнього святкування Дня охорони праці, власне, налаштована на такі попереджувальні заходи. Тому що треба робити все для того, щоб наші люди, які працюють в будь-якому колективі, на будь-якому підприємстві, знали, що вони здоровими і щасливими прийдуть додому. Ще раз всіх вітаю з Днем охорони праці. Велике спасибі за тим людям, які роблять ту нелегку і невдячну, і може деколи і не видно, яка це робота. Але коли ми бачимо, що на підприємствах немає смертності, це є результат вашої праці. І, я кажу, роботи не видно, коли нічого не стається. А коли є такі негативні явища, зразу кажуть, отам не дотримані ті умови, там є недотримані вимоги законодавства. І тому таке поєднання дотримання закону про охорону праці з профілактичними такими явищами, з роз'яснювальною роботою, з забезпеченням охорони праці, це є і основне в культурі охорони праці. Ще раз всіх вітаю, успіхів вам, добра, будьте здорові. Оцінюючи якість роботи з охорони праці та щорічне зменшення рівня виробничого травматизму в місті та районі, виступаючи високо оцінили професіоналізм усіх без виключення наглядовців, від фаховості та принциповості яких залежить життя і здоров'я працюючих. За вагомий особистий внесок у реалізацію державної політики у галузі промислової безпеки та охорони праці на міському і районному рівні почесними грамотами та подяками Самбірського міського голови та Самбірської районної державної адміністрації було нагороджено Галину Сухар, інженера з охорони праці ПТУ-інтернат міста Самбора, Іванну Куць, інженера з охорони праці КЗ Самбірська центральна районна лікарня міста Самбора, Михайла Мицика, начальника відділу охорони праці Самбірського приладобудівного заводу «Омега», Романа Квасницю, інженера з охорони праці відділу освіти виконавчого комітету Самбірської міської ради. Ну і на завершення наші працівники культури міста підготували музичне привітання для наших всіх присутніх. Вітаю всіх присутніх гостей. Серце гарячить, де оживе зима холодна, уста замерзлі, а дух свободи кожній млине. Що є сьогодні
ще не вмерла Україна. І покинуті війни в дорогу, де гинуть люди, він твердо йде на допомогу. Ідемо разом, і наша дружба не загине. Ти не стій збоку, а подай руку Україні. Ще не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина. Сивої, червона як калина. Ще не вмерла Україна. Коли прийде час гуляти після ночі в день, заспіваємо разом пісень. Ще не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина. Сивої, червона як калина. Ще не вмерла Україна. Ще не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина. Сивої, червона як калина. Ще не вмерла Україна. Христос Воскрес! Ми прийшли привітати вас всіх Всесвітнім днем охорони праці, побажати вам всім здоров'я, побажати вам всім добра. Ви люди, які дбаєте за життя та безпеку нас всіх людей. І ми самі розуміємо, що ціннішого, ніж наше життя, ніж наше здоров'я, не може бути. Ми зараз живемо трошки прикрий час для України, і ми всі знаємо, стільки молодих хлопців поклали своє життя, своє здоров'я, віддали за те, щоб наша держава відстояла свою незалежність. І з шани, з поваги до тих людей, які зараз на Сході, в їхню пам'ять ми хочемо вам заспівати пісню «Раз ударила куля». Раз ударила куля, солдата в чоло, сколихнулося небо, сколихнулося село, і в полі широкій, поміж квітів і трав, наче ясен високий, повстанець упав. І в полі широкій, поміж квітів і трав, наче ясен високий, повстанець упав. Як побачив це лихо, вінець степовий, запитав його тихо, чи ти, друже, живий? Та стрілецького вітру жодний слід не повів, тільки маком червоним серед поля зацвів. Та стрілецького вітру жодний слід не повів,
ти вояче, чий ти муж, чий ти син, чому нині так плаче, за тобою вогні, та стрілецькому віку жодних слів не сказав, тільки мирком червоним серед поля світла. І так знову